Захід Білорусі, Гродзенський район. Виноград Аюта. Показываю вам лепшую гронку. Там остатние пошли горохом. Там нема чого показувати. Ось така вона пригожа Аюта. А ось тут побач Аладдин. Ну, Аладдин это супер виноград. Зим все зрозуміло уже давним-давно. Это смачний, надійний виноград. Ось він кожен год такий прирожен. Ось бачите. Ось. Такий пригожун Аладдин. Виноград — подарунок Беларуси. Селекция Владимир Попченко, Александр Бекешкин. Ось такий подарунок Беларуси. Трошки в этом году він пішов горохом. Але є ось такі пригожі гронки. Ось. А тут побач Прима України. Ось така Прима України, пригожуня. Вельми смачний виноград. Вельми. За його смак я йому дарую все. Виноград Корольок. Ось такий Корольок. Трохи попекся. 10 треснув. Але думаю, простий день ми його вже з'їмо. І він довго не висить на кустах у нас. Ось такий Корольок. А тут побач з Корольком кишмиш століття. Так само надійний виноград. Американець. Що до його хотіти. Ось це все століття. Так. Ось ще гронка століття. А тут виноград Слава Україні. Ось зараз покажу трошки ближче його. Бачите, який він буйне плодне. Ось. Бачите, де стіна от і припеклося нечто на сонце. Але нічого. Все буде з ним добре. Ось. Слава Україні! Слава Україні! Тут побач перцово-чорний. В этом году слабий урожай. Ну, бачите, ягодка його завжди така пригожа, буйная і смачна. Ось. Это все перцово-чорне. Мускат ізюмський. Ну ось такі мускат ізюмські. Ось жона от такі. І ось там ще дренна башна. Листя перешкоджає. Але ось. Это все мускат ізюмський. Смачный виноград со смаком карамели. А ось гэта виноград Нера. Нера в этом году у меня відпочиває. Нечто йому не сподобалося в минулом году. Мабуть, за холодне лето було. Я тут налічив десь 14 гронок. А повинно було б бути десь 30. 35. Ось. Там Нера в этом году відпочинку. Ось. Ну а тут далі Голланд. Голланд. Ось який Голланд. Ось лежить і висить.
Пригажун Голланд. Смачный, надійний, стабільний. З года в год. Это все Голланд. Так, ось гэта Байконур. Байконур почав фарбуватися. Ось, бачите. Це все Байконур. Ось тут у Байконура гронки трохи ліпші. Ось. Але так само, бачите, є і горох, і буйная ягода. Ну, что есть в этом воде. Ось. Ось гэта виноград Тимати. Гэта некая машина. По 2 гонки на побег. Почав фарбоваться. Мабуть, спужався мяне. Бо я з ним у минулому годі добре порозмовляв. Сказав, що коли не будеш себе добре поводити, то рыдлёвка у меня 10 тут побач. Так что в этом годе он старается. Ось. Это все Тимати. А ось гэта новинка на моем участку. Перший урожай винограда воплощения. Коли честно, то внешним выглядом он меня вельми здивил. Ось бачите. Ягода буйная, такая пригожая. Уже фарбуется. Не могу только сказать, який его смак. Коли честно, еще не частовался. Чекаю, коли он поспеє. Ось. Ось такое воплощение. Ось. Ось, бачите, яка гронка. Ось. Ну а далі йде виноград Нельсон. В тим годі він у мене був з горохом. Ну а в этом годі, бачите самі, що він тут видає, это слово мені писати. По 2 гронки на побег. Ось така пригожость. Після минулогоднього гороху я з ним так само розмовляв, як з Тимати. Коли що, рыдлёвка есть. Ну, і він мене почув. Все, в этом годі з ним добре. Ось. Ось і там. И тут это все Нельсон. Вот это все Нельсон. Вы бачите. Ну и на закінчення покажу вам еще раз Басанти. Ось такий пригажун. Ой, бачите, яка ягода в його пригожа. И это все Басанти. Надійний виноград. Кожен год он мені ніяк отримлюється. Ой, бачите. Это все Басанти. Ось. Великий дякую за прогляд.